Свято першого дзвоника урочисто відзначали і у спеціалізованій школі лінгвістики. Його відкривали заслужений працівник культури України Жанна Бурчак та випускниця 11 класу Марія Бурчак. Не жураймося ніколи. Протягом 4 років поруч з учнями 1А класу буде вчителька Тетяна Миколаївна Ковальчук, з учнями 2Б класу Світлана Валентинівна Лепетун. Саме вони зігріватимуть школяриків своєю підтримкою та турботою під час перших труднощів, що зустрінуться на стежці шкільного життя. Після цього оплеска ми зустріли цьогорічних випускників 11 А-класу та їхнього класного керівника Кизим Аліну Занфридівну. В перший погожий сентябрський деньок робко входив я під світлі своди. Перший учебник і перший урок, так починаються школьні годи. Школьні годи чудесні. С дружбою, с книгою, с песнею, как они быстро летят, их не воротишь назад. Право підняти державний прапор надали кращим учням школи Марії Бурчак та Олексію Федорову. Ще не вмерла України, ні слава, ні воля. Усміхнеться доля. Слово надали директору школи лінгвістики Світлані Мазур. Учням 1-го класу, які тільки мо переступили поріг цієї школи, я вам бажаю здоров'я, багато доброти і успіхів в навчанні. Я бажаю учням, які вже декілька років провчилися в цій школі, хороших звершень, прекрасного навчання. Я бажаю випускникам, які останні раз стоять на святі 1-го дзвоника, щоб цей рік успішно для вас закінчився. Згадуйте 11 клас. Світлана Григорівна відмітила, що на противагу цьому 1 вересню 10 років тому був дощ. Це знак, що роки навчання пройшли вдало. Також директор подякувала колективу, міській владі, батькам та комунальному підприємству ЖРЕУ, завдяки яким школа готова впевнено розпочати новий навчальний рік. На урочисту лінійку до спеціалізованої школи лінгвістики прийшли почесні гості. Секретар Бориспільської міської ради Валерій Ксьонзенко, методист міського методичного кабінету Надія Липовецька, депутат міської ради Сергій Сніжко та директор комунального підприємства ЖРЕУ Іван Хворостянка. Слово надали Валерію Ксьонзенко. Сьогодні я хочу пожелати всім школьникам легко, з ентузіазмом осваювати новые предметы, получать знания. Учителям желаю работать с душой, вдохновением, ведь только вы можете зажечь пламя страсти к учебе в ученика.
Валерій Петрович подарував кожному з першокласників книгу-енциклопедію про савців, видану за підтримки міського голови спільно з губернатором Київської обласної державної адміністрації Анатолієм Присяжнюком, а також для кожного класу прапорці із символікою держави та міста. Секретар Бориспільської міської ради виконав ще одну почесну місію. Сьогодні виповнилось 16 років, наступило то время, когда уже получает паспорт, это и ставит Дарья Михайловна. Поэтому я прошу ее выйти, я ее поздравляю. И прошу всех поздравить ее, поддержать аплодисментами. Методист міського методичного кабінету Надія Липовицька зачитала вітальну листівку від голови Київської обласної державної адміністрації Анатолія Присяжнюка. Для когось навчальний рік, що починається, буде першим, для когось останнім чи черговим. Але день, яким він відкривається, однаково хвилюючий і незабутній, своєю атмосферою, барвами у синіх квітів, свіжістю оновлених класів і, звичайно, закличним першим дзвоником. Слово для привітань надали директору комунального підприємства ЖРЕУ Івану Хворостянці. Від колектива працівників житлового ремонтно-експлуатаційного управління, яке виконало на школі номер 5 лінгвістики роботи по благоустрою, дозвольте мені привітати вас сьогоднішнім святом, побажати дітям гарних оцінок, учителям здоров'я і терпіння, а батькам також здоров'я. Слово взяв депутат міської ради Сергій Снежко. Це день, коли починається новий учебний год. Год, який принесе вам нові успіхи, нові знання, нові перемоги. В школі ви познаєте не тільки щось нове, ви учитесь общатися, ви учитесь дружити, ви учитесь любити. Я желаю всего самого лучшего не только в этом году, а в жизни. З праздником вас! Щоб здійснилося усе задумане, першачки відпустили свої кульки у небо, після чого взяли слово. Я бажаний у школі її, мені вже виповнило 6. Я радий, як ніколи, пойду уже до школи. Я сьогодні йшла до школи, стала рано, як ніколи, швидше мама, швидше тато, скільки можна вже чекати. Я шість уразив садок, а на перший сірок, правда ж, мамо, я великий, так буваю черевики. Нашу новую сурочку, там я хожу я сурочку, и не плачу я ніколи, бо сьогодні буду школу. Це не вірка, не сказка, що віднині я школярик, хоч портфелик мій, будь ласка, а портфелик у букварі. А в портфелі я пожелю, та ще зовсім дитям, та дві книжечки веселі, ковтаків і козлят. Будем вчити далі і берегти свої книжки, обіцяємо це вам і батькам, і вчителям. Тож, радійте всі навколо, привітайте щиро нас. Слово надали тим, для кого перший день осені у школі є останнім. Великою повагою, любов'ю говоримо про наших вчителів. Бажаємо їм щастя і здоров'я, ясних, веселих і чудових днів. Боїмося випускати у школі і не шукайте собі ви кращу долю. Чекає з нетерпінням кожен клас, уроки ваші і, звичайно, вас. Шановні вчителі, велика вам за все подяка, за чуйність, за терпіння. З любов'ю ми вам побажаємо успіху і везіння. Учні школи показали усім сценку про Незнайку та Лінь.
Я читаю без зупинки п'єси, віршики, казки. Від до картинки, ну а потім навпаки. А ти, лінь, мене дуже сильно образ. Іду я до своїх однокласників за науку брав. Діти, хто поїде зі мною в країну пустоші та неробства? Ніхто не хоче йти за тобою, лінь. Ніхто не хоче бути ледарем. Перший дзвоник пролунав з тендітних рук першокласниці Єлизавети Литвиненко, яку гордо на плечі проніс випускник Едуард Томенко. Увійти до школи після закриття урочистої лінійки отримали першокласники, тримаючись за руки 11-класників. У першому А-класі на малечу очікував подарунок – святковий торт із літерами алфавіту. Розкажи, будь ласка, як тобі взагалі сидіти за партою? Дуже подобається. А як тобі перший дзвоник? Розкажи, будь ласка, своє враження про твоїх майбутніх однокласників. Віра, Ростик. Це вже ті, кого ти знаєш, правильно? Ага. А книжки тобі вже дали? Ти вже бачиш, як виглядає букварик? Ні-ні. А боїшся взагалі вчитися в школі? Чи ти? А-а. Не менш хвилюючим свято першого дзвоника було для батьків першокласниці. Ми, в принципі, ходили на підготовку, тому для нас було це все легко. І дитина чекав 1 сентября. Єдине для нас це, може бути, новий етап в житті, чуть-чуть. Ну, ми вже повністю готові, вже 3 роки готувалися до школи, тому емоції є, ну. Ходили на подготовку, займалися язиком англійським. У нас красивий клас, хороша учительниця. Ми її вже знали, дитина з нею познайомився во время подготовки. Пан Андрій зізнався, що під час тестування у навчальному закладі маленька Кіра попросилася одразу до 2 класу. Для першокласників це лише початок шкільної дороги знань. Для 11-класників – фінішна пряма, за плечима якої залишиться маса спогадів. Перше запам'ятається школа. Якби ми всі в школі дуже багато хто з першого класу, ну і я теж з першого класу. Ну і в принципі, друзі, це насамперед запам'ятається. Ну і звісно, вчителі і взагалі школа, атмосфера школи. Ярослав зізнався, що цього року основний акцент робитиме на те, щоб добре закінчити школу і вступити до вузу. Паралельно із цим підтягуватиме предмети, де відчуває брак знань. Це 1 вересня запам'ятається і випускнику Олексію. Саме йому випала честь піднімати прапор під час державного гімну. Хлопець розповів, які спогади залишаться після закінчення школи та на якій професії зупинив свій вибір. Велику кількість приємних спогадів та багато корисної інформації. Я збираюсь піти на програмування програмістом. 11-класниця Софія переконана, що займатиметься додатковими предметами, хоча у школі відмінниця, адже шлях до здійснення мрії не буває легким. Випускниця розповіла, як готувалася до свята першого дзвоника. До 1 вересня я готувалася, можна сказати, морально. Я відпочивала, так як я розуміла, що 11 клас – один із найтяжчих в школі, і потрібно буде дуже багато сил. Від щирої душі хочу подякувати нашим вчителям і директору за те, що вони дають нам міцні знання і відкривають дорогу в майбутнє. Нашому директору Мазуру Світлані Григорівні, моїй першій вчительці Галині Васильівні, і, звичайно, моєму класному керівнику, яка підтримує мене в тяжкі хвилини протягом навчального року, Аліні Зінфрідівні. Аліна Зінфрідівна – вчитель-методист, яка пропрацювала у навчальному закладі 30 років. Це її 6-й випуск. Жінка розповіла, що у класі хороший батьківський комітет, творчі учні, відповідальна та хороша староста. Аліна Зінфрідівна, як ніхто інший, знає добре свій клас. Діти сильні,
Ну, в 10 класі, можливо, трошки і не зовсім намагалися вчитися. Думаю, в 11 класі свідомі того, що їм треба буде отримувати освіту, мати хороші оцінки і так далі. У класі є 5 претендентів на нагородження медалями – золотими і срібними. 2 точно золоті, а 3 срібні, там по одній оцінці 9 балів. Діти, в принципі, сильні і добрі, інколи, як збираються гуртом, трошечки такі, ну, скажімо, неспокійні. Свято першого дзвоника привітало першокласників святковим тортом, випускників навчальними підручниками, батьків та вчителів приємними клопотами. Колектив телеканалу «Бориспіль» вітає усіх з 1 вересня, адже це початок не лише нового навчального року, а й осені, і бажає першокласникам успіхів у навчанні, гарного настрою, хороших друзів. Випускникам особистих перемог, реалізації задумів і творчих планів, вчителям наснаги та витримки, батькам – терпіння. Тетяна Підгурська, Олена Скринник, Володимир Сисько, тематичний телеканал «Бориспіль».